Ця маркетингова історія гуляє просторами Ютубу, і ви могли вже її чути. Але вона до біса влучна, тому що відображає важливість портрету цільової аудиторії. На одному з українських каналів «Добрий день, студія» відтворили портрет своєї цільової аудиторії на базі власних даних та досліджень. В них вийшла жіночка середнього віка, домогосподарка з певним демографічним, психологічним та фізичним портретом, яку звали, якщо я не помиляюсь, Люся. Дівчинка-конфетка. Що вони зробили далі? Окрім того, що вони вивчили свого споживача, вони зробили макет цієї жінки, поставили у себе в офісі, і кожного разу, коли приймали будь-яке рішення по каналу, вони питали себе, а чи сподобається це Люсі? Всім привіт! З вами Тимур, і сьогодні в рамках серії роликів про особистий бренд ми окремо розглядаємо цільову аудиторію. За декілька хвилин я розповім тобі, як дізнатися більше про свого споживача, якщо він у тебе вже є, чи як вивчити свого потенційного клієнта, навіть тоді, коли ти тільки будуєш свою стратегію. Якщо ти точно хочеш бити в ціль і вирішувати біль клієнта, ти маєш заглибитись в життя цих людей і зрозуміти їх менталітет та культуру поведінки. Це робота вдовго, але вона напряму корелює з успішністю просування твоїх послуг. Тому рекомендую не ігнорити. Якщо ви свою послугу продаєте через соцмережу, ідеально. Тому що ви можете зайти і подивитися там життя свого клієнта. Одне але. В інтернетах. Кожен хоче показати себе з кращої сторони, і це також треба буде розпізнавати та відокремлювати мух від котлет. Якщо ні, у вас немає клієнтів, і це тільки на перспективу, не розчаровуйтесь. У вас наразі точно мають бути конкуренти. От з їх цільової аудиторії і попрацюємо. Окей, ви спитаєте, а що саме нам потрібно дізнатися від нашої ЦА? Зараз будемо з цим розбиратися. І знову я для вас підготував таблицю, так що підготуйтесь і ви, будемо заповнювати дані. Щоб провести аудит вашого клієнта, вам знадобиться таблиця з трьох колонок. Характеристики, приклади і ваші нотатки. Перші характеристики – це демографічні, соціальні та географічні. Що сюди входить як приклад? Стать, вік, сімейне положення, місто, країна, професія. В ту колонку, де ваші нотатки, ви записуєте ці показники. Наступна характеристика – це інтереси. Що сюди входить? Хобі, розваги, фільми, ігри, книги, спорт, як проводить вихідні, відпочинок, активний, пасивний чи нейтральний. Наступна характеристика – плейсменти. Що сюди входить? Це соцмережі, в яких соцмережах сидить, на кого підписаний, форуми, чати та ТГ-канали. Офлайн-плейсменти – кружки, клуби, фітнес-зали, тренінги, конференції тощо. Наступна характеристика – цінності. Традиційні, релігійні чи консервативні. Прогресивні, сучасні чи нейтральні. Інше – все, що завгодно, що ви помітили окремо як характерну рису. Що це може бути? Лівша. Кожну середу знімає сторіс з сім'єю або голосував за Янукович. Остановіться! Пройдіться по кожному своєму клієнту і занотуйте все, що можете про нього дізнатися. Подивіться один тиждень, що клієнт ваш постить, що клієнт виставляє в сторіс. Нічого немає? Подивіться через тиждень, два, три, місяць. Знайдіть його по іншим соцмережам, через Google, якщо, звичайно, в нього відкрите ім'я та прізвище. Коли ви спарсите усі потрібні вам дані, вам в ідеалі потрібно обробити десь 50 клієнтів, ви зможете їх порівняти, об'єднати і видати середньостатистичний портрет вашої цільової аудиторії. Це буде та сама таблиця плюс певний аналітичний висновок. Дивимося на прикладі. Цей приклад просто вигадка, тому я заповнив його наступним чином. Демографічні, соціальні та географічні характеристики. Це чоловіки 25-35 років, проживають в Києві, працюють в IT та діджиталі. Інтереси. Взимку – гірськолижний спорт та влітку – гори. По вихідним проводять час з друзями в ресторанах та барах. Полюбляють грати в PlayStation та дивитися футбол. Більше проводять час в активному відпочинку. Плейсменти. Соцмережі – Instagram та Twitter. Офлайн-плейсменти – фітнес-зал та бізнес-конференції. ТГ-канали, чати про крипту, арбітраж та схеми по заробітку. Інше. Це все, що завгодно, що помітили окремо як характерну рису. До прикладу, це може бути… В більшості має татуювання. І наступний рядок – це те, чого немає в попередній таблиці. Це потреба, біль та запит. Відштовхуйтесь від вашого напрямку, а ми будемо розглядати, як і попередні рази, на прикладі фітнес-тренера. Що це може бути? Потреба, біль та запит. Закриття потреби в триманні тіла у фізичному тонусі на постійній основі та хизування в соцмережах. Біль клієнта. Привести своє тіло в форму до літа. Запит клієнта. Як вирішити проблему швидко і за малі ресурсні витрати? Час, дієти, режим, кошти і так далі. Сегментація.
Також у вас можуть бути декілька сегментів вашої цільової аудиторії. Наприклад, основний портрет ви тільки що зібрали, але залишились деякі групування людей, які також для вас мають комерційну цінність. От до прикладу, перед цим ми виділили основний портрет ЦА як чоловіки 25-35 років. Але 15% ваших клієнтів також становлять жінки 20-30 років. Що ви робите? Ви так само формуєте середній зріз по усім зібраним характеристикам і фінально видаєте такий же портрет вже цього сегменту. Можуть бути ще сегменти, дивлячись, як розбігаються загальні характеристики ваших клієнтів. В середньому це можуть бути 3-5 сегментів. Для чого ми робимо сегментацію? Знаючи, що у нас є різні сегменти цільової аудиторії, ми приймаємо правильне рішення по контент-плану, по формуванню оферу, при створенні рекламних кампаній і тому подібне. Для жінок одна рубрика в контент-плані, для чоловіків інша. Для бізнесменів одна рекламна кампанія, для найманих працівників буде зовсім інша. І так далі. Дивлячись, які у вас сегменти і скільки їх. Чи можна це поєднувати? Також можна, все індивідуально. Дивіться, чи немає якоїсь принципової відмінності, заради якої потрібно робити це сегментування, розділяючи на групи людей. Де ще, окрім соцмереж, можна знайти дані про вашу цільову аудиторію? Що робити, якщо немає соцмереж ваших клієнтів? Перше. Якщо ви продаєте свою послугу не через соцмережі, а інші платформи, налаштуйте вашу воронку продаж так, щоб можна було дістати ці дані. Друге. Якщо у вас CRM-система чи просто Excel-табличка ведення клієнтів, занотовуйте усі дані цільової аудиторії, які ви тільки змогли дізнатися безпосередньо у них чи власним пошуком. Третє. Не соромтесь поспілкуватися зі своїми клієнтами, поговорити за життя, як то кажуть. Ця інформація зможе надати вам більше, аніж ви думаєте. Клієнти – це саме головне з усієї історії про бренд. Особистий, компанії – без різниці. Це ті люди, які довірились вам, обрали вашу послугу. Вам потрібно зрозуміти, чому вони це зробили, які у них були мотиви, яку вони вирішували біль, і використати це розуміння на пошук нових клієнтів. Як сформувати ЦА без клієнтів? Що ж робити, коли у вас ще немає послуги, ви її не продаєте і, відповідно, у вас немає клієнтів? Пам'ятаєте, коли ми пропрацьовували позиціювання в минулих роликах, у нас була таблиця з колонкою «Я в ідеалі». Одним із завдань там було виділити для себе профілі в Інстаграмі із нашої сфери, на які ми хотіли би орієнтуватися. Здебільшого це і є ваші конкуренти. Якщо це не так, то наново знайдіть ті профілі в Інстаграмі з вашої сфери, які в майбутньому будуть вашими конкурентами. В чому тут прикол? А в тому, що деякі їх підписники – це їх клієнти, а відповідно і ваші. Але не всі. Хтось просто ждун, хтось просто підписник і нічого більшого, а хтось дійсно купує у них послугу. На що слід звернути увагу, щоб відокремити таких клієнтів чи хоча б приблизитись до потенційно зацікавлених? По-перше, передивіться відгуки, якщо вони є в хайлайтсах Instagram-сторінки. Там повинні бути нікнейми, спробуйте їх знайти на цій сторінці в підписниках. Це, що не на є, справжні клієнти. Далі, у вас є варіант передивитися самих активних, хто залишає коментарі, хто лайкає публікації про послуги. Якщо у такого конкурента є власний телеграм-канал і в ньому є чат, там в коментарях ви можете знайти цікаву інформацію. Вивчити цільову аудиторію, звісно, буде тяжко через телеграм-профілі, так як там практично нуль інформації в описі, але якась, можливо, є. Вік, стать, професія, посилання на іншу соцмережу. Ну, також в коментарях можуть бути різні дискусії стосовно послуг, яку треба брати до уваги. Ви можете написати в особисті повідомлення таким користувачам і спитати щось на кшталт: «От я хочу купити цю послугу, але щось сумніваюся. Що ви можете сказати про неї?» Пам'ятайте, спілкування з клієнтами – це самий головний скарб для вас та просування вашого бренду. Навіть якщо це клієнти ваших майбутніх конкурентів, ви не тільки зрозумієте більше свою цільову аудиторію, а зможете ще покращити свою послугу на базі того, що ви дізналися від клієнтів ваших конкурентів. Після того, як ви назбирали пул таких клієнтів, цільова аудиторія ваших конкурентів, ви робите все ті ж дії, які ми робили до цього. Аудит характеристик клієнтів, заповнення таблиці і зведення їх в портрет цільової аудиторії. І в подальшому, якщо це потрібно, сегментування. Супер, якщо ми з цим розібралися і можемо рухатись далі до наших наступних роликів про розвиток особистого бренду. А якщо у вас залишились ще питання стосовно формування портрету цільової аудиторії, напишіть про це в коментарях, я відповім. Знак подяки приймаємо вподобайки, підписку та дзвіночок. Також робіть репости цього відео в своїх соцмережах. Ми вам будемо дуже вдячні. Нам допомагає це розвивати наш канал і дає розуміння того, що вам такий контент заходить. А наразі усім пока і до нових зустрічей.